Частина 11. Васі, яку я вже називала Василиною, бо вона чомусь не любила зватися Васею, ані Васою. Отже, Василині легше було ходити додому на неділі, бо жила вона у Ставищах, тільки за 5 верстов від школи. Цей куток називався, може й жартівливо, Жабокраківкою. Щоб дійти до її оселі, треба пройти через містечко, обігнути костел, спуститися вниз повз величезний став, вийти на гору, тоді проминути вигін, де стоїть отой загадковий мурований вітряк, завернути повз чотириклясову школу, аж тоді вже можемо йти тінистими вулицями, вуличками, ярками й гайками. Ось нарешті і хата. Просторе подвір'я встелене шпоришем, сад – яблука, груші, черешні, сливи, а за ними лісок і левада. Хто його зна, чи це село, чи хутір? А як я любила отой вигін, що ним тебе зустрічають Ставища, отой мурований вітряк, якого він століття – невідомо. Ставищанин Іван Замша каже, що він питав свого столітнього діда, коли побудований той вітряк. Дід сказав, що він питав свого діда, і той дід не знав, бо за його життя вітряк уже стояв. А ще дідів дід казав, що під цим вітряком відпочивав із військом Богдан Хмельницький, як ішов на поляків. Та тепер цього чудового вітряка, що витримав яке півтисячоліття, вже нема. Голова Ставищанського райвиконкому товариш Клімов 1926 року наказав розібрати. Надзвичайна історична пам'ятка загинула з руки вандала, а вигін став без душі. Як і городища, Ставища мають свою легенду. Було це в давнину велике місто, Любомиром звалося. Тут були великі битви. Замкнені в твердині оборонці викопали під землею хід, що виходив десь аж під селом Гойсихою. Не диво, що я так полюбила Ставища. Це була наче моя давня батьківщина. Оці захрясли в розкішний, буйний, зелений, завірюсі ставищанські простори. Тут народились і прожили життя мої діди-прадіди по маминій лінії. Сама мама. Тут жив дядько і тітки. Тут я знайшла до душі школу й оточення. Яка мені була охота вертатися з моєї кращої батьківщини до Жашкова, у середину містечка з запиленими кущиками безу. Після гамірливого випускного святкування все раптом обірвалося. Чомусь на зелені свята я ще була в Ставищах, у порожньому гуртожитку. Навколо розбуяла природа, всі десь порозбігалися, а я опинилась сама. Приплив нудьги ще збільшувався при думці, щось доведеться зашитися десь у село і вчителювати. Мені хотілося вчитися далі, але про дальшу науку не було й мови. Нема звідки, була одна відповідь у хаті, коли я заводила про це розмову. Мені 18 років.